Свято для справжніх кавоманів. Щоранку ми п'ємо її міцну гірку, аби прокинутись від нічних сновидінь. Цей напій є вишуканим запрошенням на побачення та приводом зайвий раз зустрітися з друзями. Нині ж вулиці Львова ще більше запахли її ароматом. В культурній столиці стартувало свято кави. Еспресо, лате, капучино, раф та флетвайт. Усіма цими видами запашного напою нині можна поласувати ледь не на кожному кроці. У Львові стартував фестиваль кави. Цьогоріч фестиваль відкрили приготуванням кави у величезній джезві. Тут є 20 літрів води, воду доводили майже до кипіння, заливали 1,5 кілограма кави арабіки. Каву доводили майже до кипіння, знову ж таки, щоб вона не збігла. І потім додали трошки холодної води. І це все вже було готове до вживання. Баристи розкривають секрети правильного приготування цього напою. Тепер потекла наша кава. Буквально декілька секунд, поки в нас набігає кава, ми паралельно збиваємо молочко на капучино. Якої температури має бути молоко? Молоко має бути в діапазоні 65-70 градусів. Тоді буде якраз ідеальна температура, коли ви п'єте каву і не опікаєтесь. І тепер робимо капучинку. Таке маленьке сердечко. Зараз ми прикрасимо маршмеллоу. Важливу роль у приготуванні цього напою відіграє сорт кави, його помол, якість води та спосіб приготування. Одним з найдавніших методів – це приготування кави у джезві, по-турецьки, на розпеченому піску. Потрібна порція води, це 80 грам зазвичай. Після чого ставимо каву на пісочок, даємо їй намокнути, кава стає мокрою. Розмішуємось цим і варимо до 3 хвилин часу. Вона буде підніматися. Коли кава піднялась, вона вже є готова. Але пити її одразу не варто, треба зачекати до 2 хвилин часу. Фуса сідає і тоді ми смакуємо кавою. На фестиваль кави з'їхалися баристи з усіх куточків країни, аби здивувати Львів, як не дивно, кавою. Це і кавовий ярмарок, і кавове експо, і чемпіонат бариста, Кульчицький кофі кап. З четверга по неділю можна буде спробувати різну каву, не тільки каву, і все, що до кави. Фестиваль відбувається вже 12-й рік поспіль і щороку вражає відвідувачів все новими видами напою. Унікальним запахом та неперевершеним смаком. Поласувати святковою кавою у Львові відвідувачі зможуть до кінця цього тижня. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут.